Пишно прикрашені коні з вершниками в старовинних костюмах поволі проходять вулицями німецького містечка Траунштайн, що в Баварії. Таку процесію тут проводять щороку на Великодні свята. Вона присвячена святому Георгію, якого вважають покровителем коней. Процесія прямує до церкви. Тут священик благословляє і людей, і тварин. Це паломництво з кіньми. Ми просимо Божого благословення. І це дуже важливо, щоб люди не хворіли і жили в добробуті цілий рік. Особисто для мене це особлива подія. Я пов'язаний з цим місцем з малих літ. І щороку, коли я тут, спостерігаю, як усе проходить. Святий Георгій або Георгій Змієборець – один із найвідоміших християнських святих. Його стратили в 303 році під час Великого Годніння за імператора Діоклетіана. Вважають, що святий переміг Змія, чим урятував царську дочку. У Баварії наприкінці 19 століття заснували товариство святого Георгія і відтоді проводять кінні процесії на згадку про святого.